Сьогодні ще стає гострим питання вибору між українським і російським контентом. Починаючи з 2014 року, коли Російська Федерація окупувала наші території, українці поступово почали відмовлятись від ворожого медіапростору. Але, на жаль, залишаються і ті, хто досі слухають російських виконавців. Серед молоді чи тих, хто ностальгує за минулими часами. Солісти музичного гурту «Остра тернина» кажуть, що кількість поціновувачів їх творчості за останній час значно збільшилась і серед молоді. Українці в своїй більшості все ж таки підтримують власний контент. Бачимо ми її в першу чергу на власному досвіді, тому що популяризуємо українську, народну пісню не тільки у нас на Закарпатті, але і за межами, звичайно, по цілій Україні. Однозначно збільшилося, тому що всі ми розуміємо, що зараз і таких патріотів побільшало, люди трошки вже відсіявся цей російськомовний контент, і дуже приємно, дуже тішить, що насправді люди слухають, люди популяризують, люди співають саме українську пісню. Слухачів є багато, тому що слухають як і малеча, так і такі трошки старші. Ну, звісно, котрі більш молоді, дівчата і хлопці, вони більш привикли до російської музики, але зараз, на жаль, так як іде війна в нас на Україні, то всі також слухають українську, їм подобається. Сьогодні більшість українців все ж таки обирають і цінують вітчизняну музику, бо вона надихає, підтримує, підіймає і важливі соціальні теми сьогодення. Ну, наша музика від початку вторгнення, вона навпаки на розвиток, якби вона відродилася, і дуже мені подобається тепер сучасне звучання, вони використовують багато таких народних інструментів, взагалі помінялося. І є що слухати. І слухаю переважно українську. Український народ, він завжди був пов'язаний з піснею. І особливо, це дуже співучий народ. Тому і зараз, як мені здається, якраз відродилася в якомусь плані українська музика, і вона дійсно запалює серця, допомагає триматися, мабуть. І не дає занепасти духом, і не тільки нам, я думаю, військовим. Та є більш сучасні, які от тільки з'явилися, а є такі стандарти, як НЕЛЗи, без обмежень, ще також Тополю. Як так? Артем Пивоваров. Багато, зазвичай, співаків чомусь. Та, і, звичайно, що і зарубіжна музика. Музика – то є дуже важливий елемент української міжнародної культури. І за останній час аудиторія українського слухача від молоді до старшого віку збільшилась, каже лідерка українського музичного гурту Анця. На концертах ми бачимо їх безпосередньо, і вони нам кажуть про це, що їм подобається. Ми бачимо по кількості переглядів, яка наша музика весела, з національними ознаками, або якась така драматична, більше заходить аудиторії. Музика – це взагалі дуже популярне в нас час мистецтво. Воно зачіпає широкі маси людей, тому не потрібно применшувати значення музики в житті суспільства. На світовий рівень завдяки такому печальному явищу в нашій країні, в житті нашого народу, українська музика виходить, стає актуальнішою, люди прислухаються до наших голосів, і це дуже втішає. З початком війни надважливо докорінно прибрати російський контент зі свого прослуховування. Це повинна бути відповідальність кожного з нас. В наш час соцмереж кожен налаштовує свою бульбашку сам, і в моїй бульбашці така музика відсутня. Ні. Її вже давно немає. Я вам скажу більше, що її немає ще з 2014 року, коли почалося АТО. Дуже багато хлопців наших і дівчат загинули за те, що ми жили все-таки ж не дарма, правда? І наші майбутні покоління тільки розуміли, що українська мова – це і є наша держава. Тому що якщо не буде української мови, то й України, в принципі, не буде. Музика передає наш світогляд, нашу культуру, і ми маємо її зберігати, каже солістка гурту «Остра тернина». Для мене, як для творчої такої особистості, музика – це найголовніше, що є у моєму житті, це однозначно, і це те, що від нас найперше намагалися забрати, тому що пісня – взагалі це наша культура, наша мова, і це їм, нашим ворогам, не подобалося. І не подобається, і не буде ніколи подобатися. Вони це хотіли знищити. І ми мусимо це тримати. Ми мусимо продовжувати
працювати у такому напрямку, допомагати нашим хлопцям, нашим Збройним силам, щоб їм там було легше, їм співати для них також, щоб вони слухали, щоб насолоджувалися, тому що приємні відгуки, і це не може не радувати. Музика так само залишається важливим інструментом нашої сили донесення інформації, є вагомим відображенням буденності суспільства. А відмова українцями від російського контенту, по-перше, не підтримуватиме економіку країни-агресора, по-друге, збереже цілісність нашої країни, збереже на далі нашу ментальність, поновить культуру і традиції для майбутнього покоління.